Великий літній ремонт триває. 57 вулиць Дніпра скоро отримають нові тротуари. Тротуари – тема для дніпрян болюча. Подекуди вони стали зовсім непрохідними. У червні ремонтувати пішохідні зони почали від Троїцької площі до вулиці Святослава Хороброго. За планом замінять бордюри і тротуарну плитку на більш стійку до навантажень. До кінця року планують завершити капітальний ремонт тротуарного покриття на вулиці Короленка від площі Троїцької до вулиці Святослава Хороброго, а також на самій Троїцькій. І вперше у Дніпрі встановлять нові урни із підземними сміттєприймачами. Наконець ми приступили до реалізації цього проєкту і зараз знаходимося якраз в тому місці, де зовсім в ближайшее время, буквально через кілька тиждень, буде зроблений тротуар. Ми будемо робити збір мусора в підземних контейнерах, который позволит нам очистить город, и фактически это как бы новое слово в сборе мусора. Это роется мини-котлован для установки мусорного контейнера. Это новое поколение. В Киеве оно уже практикуется, уже практически везде у них стоят эти контейнеры. Грубо говоря, в нем где-то примерно 4 обычных мусорных контейнера по емкости. Он не занимает места, как определенные эти вот наши контейнеры. Пластиковые их не поджигают там, ничего. То есть в них установлены датчики, если мусорный контейнер наполняется, он дает сигнал коммунальников, которые вывозят это все.